Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на завершальний поєдинок передостаннього туру у дивізіоні «Бронз» на Street Football Challenge Київ. Софія Київ проти Вінцета. Ось така вивіска цього протистояння. Для однієї з команд цей поєдинок має неабияке значення. Для Софії, звісно ж, цей колектив перебуває на другій позиції, має 22 бали у своєму активі після 10 зіграних матчів. Так, після того, як минулого тижня Софія Київ поступилася Літкар з рахунком 1-6 своєму прямому конкуренту у боротьбі за чемпіонство. Про титул, звісно ж, важко говорити. Тим паче, після того, як сьогодні Літкар обіграв ще одного конкурента. Святош теж дуже впевнено з рахунком 5-1 розібралися зі своїми візаві підопічні Андрія Ардашнікова. Звісно, про титул говорити важко рожево-чорним, але на срібло команда має хороші перспективи, особливо з огляду на перемогу над Святошем в очному протистоянні. Святош програв. У Святоша 22 бали після 11 зіграних матчів. У Софії 22 бали після 10 проведених поєдинків. Плюс у Софії ще й перевага здобута в очному протистоянні. І Земан. Земан сьогодні теж переміг. Дистракшн, вольова перемога з рахунком 3-1. Більш детально про всі результати туру ми ще поговоримо. Земан має 20 очок теж після 11 зіграних матчів. І у Дистракшн 19 балів після 10 проведених поєдинків. Тобто у Софії Київ хороші перспективи на срібні медалі. Небезпечна гра з боку Олега Зуба. Постраждав голкіпер Вінцета. Ні, все ж таки повноцінний фол тут зафіксовано з боку Олега Зуба. Перший фол у Софії Київ. Так от, дійсно, на срібні медалі щонайменше у Софії хороші перспективи. Зараз відразу й другий фол у пасиві рожево-чорних. Так, в теорії є ще шанси навіть на титул. У Літкар 28 очок після 10 матчів. А даруйте, 25 очок після 10 матчів, звісно ж. Літкар випереджає Софію на 3 бали, але у Літкар є ще перевага очного протистояння. Ми вже згадали про ту розгромну поразку підопічних Максима Бабенка з рахунком 1-6 минулого вікенду. Тому так, у Літкар ще 2 матчі залишаються, у Софії Київ теж ще 2 поєдинки з урахуванням сьогоднішнього. У заключному турі наступної неділі рожево-чорні протистоятимуть іншому претенденту на медалі. Це буде лобовий поєдинок проти Земана. Але у випадку перемоги над Вінцетом Софія Київ уже гарантує собі місце на п'єдесталі пошани. Звісно, про перемогу над Вінцетом ще зарано говорити, поки що старт зустрічі, і давайте продовжимо наші розмови про баталії на горі турнірної таблиці дивізіону «Бронз» після знайомства зі складами команд. Тож, Софія Київ – номінальні господарі у рожево-чорних кольорах. У воротах перший номер Артем Рибак. До речі, сьогодні немає у складі іншого воротаря Владислава Томашевського. Польові гравці – 14-й Олександр Бєлік, 10-й Олег Зуб, 4-й Володимир Кондрашин. Номер 97 – Максим Кравченко, 23 – Назар Мазіль і номер 15 – Дмитро Суворов. Також немає сьогодні у складі Софії Київ таких лідерів, як Єгор Сипливець, немає Дениса Суліманова, Івана Гусака. Тому, в принципі, склад не оптимальний у команди Максима Бабенка, але тим не менш Софія Київ і без того, звісно, може вважатися фаворитом цієї пари. Тепер переходимо до протоколу Вінцета. Номінальні гості у білих манішках, в воротах номер 26-й Максим Тибоненко, польові гравці, 14-й Олександр Івахнюк, 20-й Павло Легкий, 22-й капітан команди Євген Ляшкевич, 10-й Степан Онищук, 17-й Антон Степанов, 13-й Максим Чернишов і номер 9-й Артур Ярослав. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Вінцет, навіть попри відсутність будь-яких серйозних турнірних завдань, все одно здатен попсувати нерви фаворитам.
Це, наприклад, підтверджує навіть попередній матч проти іншого претендента на медалі. Минулого вікенду Вінсент протистояв Дистракшн. І тоді по ходу другого тайму вдалося закамбечити колективу Євгена Ляшкевича. Після першого тайму вони горіли 1-3. По ходу другої половини на табло була встановлена рівновага 3-3. І тільки в самісінькому ендшпілі пропустили вирішальний гол представники Вінсента і поступилися мінімально з рахунком 3-4. Вінсент все-таки, незважаючи на всі прогнози, у нинішньому сезоні всерйоз за медалі, на жаль, не боровся. Для цього були об'єктивні фактори у вигляді проблем зі складом. Дуже часто Вінсенту не вдавалося збирати під своїми прапорами усіх найсильніших на той чи інший конкретно взятий матч. Були травми. Степан Онищук, наприклад, повертається після травми. Ще один фол, до речі. Третій фол у пасиві Софії Київ. Команди зіграли всього лише 6,5 хвилин. На цей результат по фолах потрібно все ж таки звернути увагу рожево-чорним. А ось і четвертий фол. Чотири фоли менш ніж за 7 хвилин. Це забагато. Так, стосовно позиції Вінсента у турнірній таблиці і загалом здобутків цього колективу. 8 очок після 9 зіграних матчів. Це 11-та сходинка у табелі про ранги. У двох попередніх розіграшах дивізіону бронз Вінсент боровся за медалі. Щоразу якоїсь дещиці на фініші дистанції бракувало Вінсенту. А от у нинішньому сезоні, повторюся, через кадрові проблеми, через травми, команда Євгена Ляшкевича так всерйоз і не претендувала на медалі, на превеликий жаль. Перший фол тим часом із боку Вінсента фіксується прямісінько перед власним штрафним майданчиком. Сфолили гравці у білих маніжках. Так, тому з огляду на позиції у турнірній таблиці, фаворит очевидний, з огляду на наявність хоч якоїсь турнірної мотивації, теж фаворит очевидний, але, повторюся, Вінсент – це та команда, досвідчений колектив, який здатен попсувати нерви будь-якому фавориту. Небезпечний стандарт, удар, Тивоненко справляється і далі все-таки фіксує м'яч у руках. З другої спроби пробивав зі штрафного Дмитро Суворов. 4-1 за фолами, станом на 9-ту хвилину першого тайму, а рахунок поки що залишається невідкритим. До речі, у позаминулому розіграші дивізіону «Бронз» Софія Київ та Вінсент перетиналися, і з цим суперником у футболістів Софії дуже приємні спогади. Давайте після цього моменту помилка перед власним штрафним майданчиком, обрізка у виконанні Степанова. І цією помилкою безжально користується Олег Зуб, який відкриває рахунок на 9-й хвилині. 1-0 на користь Софії Київ. Справжній привоз. Так. І можна зрозуміти претензії, які лунають від голкіпера Вінсента Максима Тивоненка. Стосовно історії протистояння цих колективів, повертаємося до цієї теми. Так, у позаминулому розіграші ці команди перетиналися у бронзовому дивізіоні. І тоді Софія Київ, звісно, у зовсім іншому вигляді, у зовсім іншому складі, здобула перемогу з рахунком 1-0. І, до речі, це була пам'ятна перемога, оскільки той сезон був дебютним для Софії на нашому турнірі. Перший поєдинок команда програла. А от другий проти Вінсента вдалося виграти. Це була дебютна перемога на теренах Street Football Challenge Київ. Тому з Вінсентом у Софії Київ дуже приємні спогади. Зараз у нас теж 1-0, а тим часом м'яч в руку влучає. Це п'ятий фол у пасиві Софії. Уже на 10-й хвилині першого тайму. І жовта картка для Олега Зуба.
Як наголошує наш арбітр Станіслав Іванович Буклашко, перша жовта в кар'єрі. Ну, не знаю, чи дійсно перша жовта в кар'єрі Олега Зуба, автора поки що єдиного голу у нашому матчі, але п'ятий фол точно у пасиві Софії у цьому поєдинку. І це дуже неприємна ситуація, оскільки грати залишається ще 9,5 хвилин. І кожен наступний фол буде каратися 10-метровим ударом в ворота Артема Рибака. Тому максимально обережно, максимально дисципліновано потрібно відіграти номінальним господарям. Суворов підключує партнера. Кравченко. Стандарт буде на користь Софії. Кутовий виконуватиме Суворов. Передача на Біліка. Той з лету пробиває, але Тивоненко спокійно забирає м'яч до рук. Тринадцята хвилина у першому таймі. Шановні вболівальники, закликаю вас не забувати про лайки під нашою онлайн-трансляцією. Це останній поєдинок на сьогодні, тому не шкодуйте своїх вподобайок на підтримку Софії та Вінцета. Нам буквально кількох лайків не вистачає до 30, тому давайте підтримаємо команди. І, звісно, хто досі не підписаний на YouTube-канал Street Football Challenge Києва, обов'язково підпишіться, аби надалі стежити за подібними баталіями. Олег Зуб тим часом мав ще один момент, щоб вже і подвоїти перевагу Софії. Міг дубль оформлювати, 10-й номер. Трішки не склалося. Артур Ярослав тим часом проривається. Ярослав на Степана Онищука, але Артем Рибак демонструє свою воротарську майстерність. І ще один удар. Павло Легкий пробиває не точно. Перехоплення. Бєлік на Суворова. Аут на користь Вінцета. Легкий. М'яч виходить за межі поля. Не вдалося тут зберегти м'яч у межах поля Олександру Івахнюку. Так, якщо Софія Київ наступної неділі проведе свій останній поєдинок проти Земана, то на Вінцет очікує відразу два матчі наступного тижня. Мазіль помиляється на своїй половині поля. Але вдалося все ж нейтралізувати цю помилку. Її негативні наслідки рожево-чорним. Суворов заробляє аут. Так от, щодо Вінцета, наступної неділі проти Святоша доведеться зіграти. Проти ще одного претендента на медалі. І закриватимуть програму всього сезону Ляшкевич та компанія поєдинком проти КМВ. КМВ уже не має особливої мотивації на решту турнірної дистанції,
Тому обидві команди, в принципі, зможуть зіграти у своє задоволення і спробують завершити сезон на мажорній ноті. Суворов по флангу проскочив у Нищука. Простріл! Стійка рятує після цього удару практично в притул від Володимира Кондрашина. Ось це так момент. Ледь не стає рахунок 2-0. Тивоненко вже був не при справах. Але щастить Вінциту. У контратаку не вдається вийти. За рахунок стіночки між Онищуком та Ляшкевичем. 5 фолів, нагадаю, у Софії. 4 хвилини залишається до перерви. Суворов. Назад повертаємо. Кондрашин. Онищук перехоплює. Легкий. І зрештою не вдалося організувати повноцінну атаку представникам Вінцита. Так, у тому випадку, якщо Софія Київ переможе, а вдасться за очками наздогнати лідера, Літкар, у якого теж 25 балів після сьогоднішньої перемоги над Святошем. Але у Літкар ще залишатиметься гра у запасі, плюс ми вже неодноразово згадували про перемогу Літкар в очному протистоянні у минулому турі. А це означає, що Літкару у двох останніх матчах, які команда проведе наступної неділі, достатньо буде здобути 3 бали. Навіть якщо команди наберуть рівну кількість очок по 28, а саме 28 максимум, на який може розраховувати колектив «Софія Київ», то в такому випадку все одно Літкар буде попереду завдяки перемозі в очному протистоянні. Саме цей показник першим береться до уваги у випадку рівної кількості очок, не різниця забитих та пропущених. Зокрема, в першому ж наступному поєдинку, а в останньому турі, Літкар уже зможе гарантувати собі титул, оскільки це буде матч проти аутсайдера, проти останньої команди, проти Сокола. Звісно, дива у футболі трапляються, і гравці та уболівальники Софії будуть мріяти про те, щоб Сокіл хоча б очки відібрав. Але, тим не менш, у Літкар дуже хороші диспозиції перед останнім туром в контексті того, щоб завоювати чемпіонство. Тому, перш за все, Софії, напевно, потрібно зосередитися на тому, щоб захистити срібні медалі. Якщо команда сьогодні переможе, набере 25 балів. В такому випадку на 3 бали Софія випереджатиме Святош. На 5 балів Земан і на 6 очок Дестракшн. Онищук в атаці, після чого продовжимо цю тему. Онищук, вихід від Чнавіч і знову Артем Рибак виручає свою команду. Не перший сейв від голкіпера ФК «Софія Київ». Артем Рибак, який на найвищому рівні пограв. Артем Рибак, який навіть нещодавно викликався й до молодіжної збірної України з футзалу. Тому, звісно, такі видатні сейви, напевно, нікого не повинні дивувати. Там Легкий активно апелював до арбітра, мовляв, проти нього був фол, а це міг бути вже 6-й фол з боку Софії. Але арбітри не повелися на ці апеляції та провокації з боку Павла Легкого. У нас, до речі, вже остання хвилина чистого часу у першому таймі. Софія бере тайм-аут, а ми тим часом якраз завершимо про боротьбу за срібний та бронзовий комплекти нагород у дивізіоні «Бронз». Так от, Святош ще матиме змогу за очками наздогнати Софію, якщо Софія втримає переможний результат проти Вінцита. Але, нагадаю, рожево-чорні обіграли Святош в очному протистоянні, і Дестракшн теж за очками зможе наздогнати Софію, якщо раптом Софія в останньому турі програє Земану. Дестракшн здобуде 2 перемоги у 2 фінальних матчах наступної неділі. І якраз таки Дестракшн в очному протистоянні обіграв Софію ще на старті сезону з рахунком 1-0. Тому якщо сьогодні
Софія перемагає Вінсет, то в такому випадку в останньому турі доведеться орієнтуватися також на дистракшн, якщо раптом команда поступиться Земану. Так от, команди повертаються на поле. Зараз поглянемо, що там підготував Максим Бабенко для розіграшу цього кутового. 42 секунди до перерви. Удар відбувся, удар неточний, ми побачили. І зараз Вінсент буде намагатися атакувати наприкінці першого тайму. І завершуючи вже тему перспектив Софії, якщо команда переможе, то так, срібні медалі не будуть гарантовані, оскільки ще треба буде на дистракшн поглянути і на останній матч Софії проти Земана. Але місце на п'єдесталі пошани, хоча б третє, точно буде гарантоване для колективу Руслана Лук'яненка. Оскільки, повторюся, якщо Вінсет буде обіграно, а рахунок поки що 1-0, то в такому випадку Заман уже не наздожене Софію, навіть якщо виграє в очному протистоянні за тиждень. Заман максимум може набрати 23 бали. У Софії після сьогоднішньої імовірної перемоги, підкреслюю, імовірної, буде 25 очок. Святош може за очками наздогнати, але перевага в очному протистоянні здобута Софією все одно не дозволить Святошу обійти колектив Руслана Лук'яненка. А тим часом у нас шостий фол з боку Софії. Якихось двох секунд не дотерпіли рожево-чорні. Дабл пенальті на користь Вінсета. Тому, фіналізуючи попередню тему, дійсно, перемога в цьому матчі гарантує місце на п'єдесталі пошани, але стосовно того, чи срібні, чи бронзові нагороди, тут ми ще змушені будемо відкласти всі запитання до фінального туру. Але цю перемогу ще варто буде здобути, оскільки зараз дабл пенальті, удар! Все, це був останній епізод у першому таймі. Артем Рибак, який здійснив кілька видатних сейвів у першому таймі, ще й потягнув 10-метровий удар у виконанні Павла Легко. Тож рахунок у нас 1-0. Ось такий підсумок стартової 20-ї хвилинки у матчі Софія Київ Вінсет.
Розпочинається другий тайм у заключному поєдинку на сьогодні. Софія Київ проти Вінцета. Рахунок 1-0 на користь рожево-чорних. Єдиний гол забив Олег Зуб на 9-й хвилині після обрізки одного з гравців Вінцета перед власним штрафним майданчиком. Так, Тимоненко вдруге взяв участь у цій атаці. Буде вільний удар з лінії чужого штрафного майданчика на користь Софії. І це шанс подвоїти перевагу в рахунку. Так, Вінцет, як і прогнозувалося, незважаючи на доволі низьку позицію у цьому сезоні у табелі про ранги, все одно нав'язує конкуренцію будь-якому фавориту. І наприкінці першого тайму навіть був шанс зрівняти рахунок. Десятиметровий удар не змів реалізувати Павло Легкий. Буквально кількох секунд до перерви не дотерпіли футболісти Софії. Сфолили в шосте, але Легкий не переграв Рибака. Зараз розіграш стандарту. Степан Онищук ще до цього розіграшу наблизився до м'яча на недозволену відстань. І удар від Олега Зуба. Але прямісінько у Тимоненка. Тимоненка не вдалося прошити у цьому епізоді. Були шанси у Софії, щоб подвоїти свою перевагу. Були моменти і у Вінцета, щоб відкрити рахунок. Але Артем Рибак поки що тягне все, що можна. Артем Рибак кілька видатних сейвів здійснив. До речі, якщо пригадувати ось той поєдинок позаминулого сезону за участю Софії та Вінцета, про який ми говорили у першому таймі, який теж завершився з рахунком 1-0 на користь Софії. Це була перша перемога на нашому турнірі для колективу Руслана Лук'яненка. То тоді інший воротар, Владислав Томашевський, якого немає сьогодні у заявці Софії, він тоді провів видатний матч і, навіть пригадую, був визнаний найкращим гравцем того туру на Street Football Challenge Київ серед усіх дивізіонів. Силу селену сейвів здійснив і та перемога, звісно ж, без Владислава Томашевського була би неможливою. Тепер інший воротар, Артем Рибак, теж демонструє свій височенний клас. Отож, стежимо далі за цим поєдинком. Так, і, до речі, ми перетнули визначену мету у 30 лайків. У нас 31 вподобайка. Давайте за можливості рухатися далі. Хто ще не поставив, от, до речі, беріть приклад із Олени Ковган, яка написала у коментарях до нашої онлайн-трансляції. І за Вінцет лайк поставила, і канал підтримала. Вичерпано всі можливості. От, якщо всі, хто стежить активно за нашим турніром, будуть підписані, натиснуть на дзвіночок, поставлять лайк під нашою онлайн-трансляцією, я особисто буду щасливим. А тим часом момент, і м'яч у стік облучає Суворов. Здавалося би, вже на виконання, напевне, клав м'яч у кут, але стіка виручає. До речі, вдруге у цьому матчі каркас воріт виручає Вінцет. У першому таймі удар в притул від Володимира Кондрашина теж прийняла на себе стійка. Поки що рахунок у нас зберігається 1-0. Як ми детально поговорили у першому таймі, перемога у цьому матчі гарантує медалі Софії. Залишатиметься тільки з'ясувати, медалі якого ґатунку. В теорії ще шанси на чемпіонство залишатимуться у випадку перемоги. Найбільш імовірними, звісно, є срібні медалі. Але попереду ще один матч проти Земана у наступному турі. Але, тим не менш, потрібно ще обіграти Вінцет. Як бачимо, це зовсім непросто. Вінцет нав'язує дуже гідну конкуренцію. І зараз давайте швиденько пробіжимося по всіх результатах, які були зафіксовані у цьому турі в дивізіоні «Бронз». Ми згадали про те, що Літкар в другому матчі поспіль дуже впевнено зумів переграти прямого конкурента у боротьбі за чемпіонство. З рахунком 5-1 підопічні Андрія Ардашнікова, ще одного чинного гравця «Скайап Футзал» клубу «Екстраліги України» з футзалу, як і Максим Бабенко, очільник Софії Київ.
Так, підопічні Андрія Ардашнікова на класі за рахунок тренерської дисципліни, дуже грамотно, за рахунок прекрасної організації та структури гри перемогли Святош з рахунком 5-1. Зараз ще один момент марнує Вінцит. От, до слова про те, що команда в білих маніжках теж має вдосталь моментів, але ніяк не вдається забити. Не вдається зняти таке своєрідне прокляття із воріт Артема Рибака. Неначе зачаровані ці ворота Артемом Рибаком. Так, ще один матч, про який ми теж побіжно згадали. Земан здобув вольову перемогу над Destruction з рахунком 3-1. Пропустивши першими, зелено-чорні навіть в умовах кадрового дефіциту здобули героїчну перемогу. А переможний гол у виконанні Залімхана Дзегасова на 34-й хвилині – це справжній шедевр. Хто не бачив, обов'язково відмотайте нашу трансляцію. Це був перший поєдинок на сьогодні. 34-та хвилина в тому матчі. Залімхан Дзегасов після передачі через усе поле верхом пробиває в падінні через себе. І саме цей гол вирішує долю того протистояння. У Земана таким чином ще зберігаються якісь шанси на медалі. Повторюся, Земан зіграє проти Софії у заключному турі. 20 балів у Земана. І, відповідно, 4-та сходинка у табелі про ранги. А от Destruction опустився на 5-ту позицію, хоча у команди, незважаючи на сьогоднішню поразку, теж іще є шанси на медалі. Порушення правил тим часом з боку Вінцита. Перший фол у другому таймі. Схоже, зробили відповідні висновки підопічні Максима Бабенка після отриманого 10-метрового у власні ворота у першому таймі. По перерві ще не фолили рожево-чорні. Тим часом атака від Вінцита. Артур Ярослав один дотик повертав. Пас не дійшов до адресата, та ще й від Ляшкевича. М'яч залишає межі поля. Так от, Destruction, попри сьогоднішню поразку, ще зберігає надії на медалі. 19 балів, ще 2 поєдинки заплановані для Destruction у наступному турі. Власне, якщо намагатися прогнозувати останній тур, у Святоша 22 бали і один поєдинок проти Вінцита у заключному турі. У Destruction, відповідно, 19 очок і 2 поєдинки. Тобто є висока ймовірність, що Святош та Destruction наберуть рівну кількість балів, якщо виграють свої матчі, а рівно за тиждень. У такому випадку все буде вирішувати різниця забитих та пропущених. Оскільки в очному поєдинку, ще на старті сезону, якщо пригадуєте, той супердраматичний поєдинок, Destruction втратив перемогу над Святошем, пропустивши на останній секунді від голкіпера Святоша. Той матч завершився в нічию 1-1. Тому доведеться рахувати різницю забитих та пропущених. Якщо, звісно, свої фінальні поєдинки виграє і Destruction, і Святош. Якщо не трапиться ніяких сюрпризів у заключному турі. Тому для Destruction ще не все втрачено, навіть попри сьогоднішню поразку. Ну і, власне, решта поєдинків цього туру в дивізіоні бронз проходили без якоїсь особливої турнірної мотивації для учасників тих матчів. Результативно феєрію нам подарували Friends Team та Generals. Friends Team вдалося здобути другу перемогу поспіль. Це була вольова звитяга з рахунком 7-5. Зараз момент, до речі, як не забиває і Вахнюк. Шалений момент біля воріт Артема Рибака. Грається з вогнем. Представники Софії своїм голом відповідає Володимир Кондрашин. Олег Зуб до голу в першому таймі додає асист. Кондрашин прошиває Тивоненка з близької відстані. І на екваторі другого тайму рахунок стає 2-0. Вінцит, до речі, бере тайм-аут відразу після пропущеного м'яча. Так, 2-0. Тільки-но я сказав про те, що Софія грається з вогнем, оскільки, пригадайте той момент Івахнюка, буквально кілька секунд тому забиває Івахнюк, рахунок стає 1-1, і такий результат уже не влаштовує колектив Руслана Лук'яненка. Але пощастило в тому моменті, в наступній же атаці,
а вдалося самотужки забити. І от 2-0. Тепер можуть видихнути з полегшенням гравці та уболівальники Софії Київ. Звісно, попереду ще вирішальна 10-та хвилинка, і шанси ще залишатимуться у Вінсета. Тим паче команда, як я встиг помітити, буде випускати 5-го польового гравця. А Вінсет якраз доволі майстерно використовує даний елемент гри. Але, тим не менш, перевага в 2 м'ячі – це вже значно впевненіший гандикап для підопічних Максима Бабенка. Так от, повертаючись до решти поєдинків цього туру, Friends Team переміг Generals, пропустили 2 швидкі м'ячі Клименко та компанія, але зуміли у такому феєричному матчі подарувати нам свято і свято своїм уболівальникам. З рахунком 7-5 Friends Team переміг і піднявся по турнірній таблиці. Генерали натомість не знають смаку вікторію. Ось уже 4 поєдинки поспіль. Перед цим поєдинком зустрічалися Golden State та КМВ. Після безгольового першого тайму такий спурт в перші хвилини другої половини влаштували представники Golden State. 3 м'ячі забили за перші 4 хвилини по перерві. І далі вже могли відштовхуватися від цієї переваги. Хоча, звісно ж, Карпатські мінеральні води отримали свій шанс після голу Вадима Шевчука, але після того, як футболісти КМВ пішли в 5 польових атакувати, вони пропустили ще двічі в порожні ворота, і у підсумку Golden State переміг з рахунком 5-1, завдяки цьому продовживши свою безпрограшну серію, даруйте, до 3 матчів. Серію моментів створює Вінсет під час попередньої атаки, знову ж таки, завдяки активному залученню і Вахнюка, як 5-го польового, Рибак продовжує творити неймовірні сейви. І Вінсет уже 2-й матч поспіль проти цього суперника ніяк не забуває саме через подвиги воротарів. У позаминулому сезоні ми згадували, як Томашевський виручав силу селену разів і таким чином допоміг Софії здобути першу перемогу на нашому турнірі. Це було майже рік тому, навесні 2023 року, 1-0. Лук'яненко та компанія тоді перемогли, а тепер Рибак. Тепер Рибак суперсейви виконує і допомагає вести в рахунку 2-0. Станом на 32-гу хвилину. Ну і, власне, ще один матч, про який ми не згадали. Українська бронетехніка здобула вольову перемогу над Соколом з рахунком 4-2. Зараз момент, і Бєлік забиває. Знову Олег Зуб бере участь у результативній атаці. В усіх 3 голах своєї команди взяв участь 10-й номер, гол, 2 результативні передачі. І ось забиває після його асисту Олександр Бєлік. 3-0 на 32-й хвилині. Це схоже уже на вирок. На жаль, для Вінсета інтрига потроху помирає у цьому матчі. Ще одна контратака, і Вахнюк залишається у ролі кіпера. Простріл на дальню стійку, там Ляшкевич перший на м'ячі. А так от, щодо української бронетехніки та їхньої перемоги над Соколом, 4-2 підсумковий результат на користь Старцевих та компанії. Українська бронетехніка здобула 3-ю перемогу в сезоні, 3 матчі поспіль колектив не програє. І от стосовно Golden State, стосовно Friends Team та української бронетехніки, ми якраз згадували, що сьогоднішні перемоги, які здобули ці колективи з нижньої частини таблиці, фактично ознаменували продовження вдалих серій. Зараз Рибак! Рибак забиває ще в порожню рамку. 4-0. Артем Рибак до всіх своїх сейвів додає ще й гол. І посилає ось такі повітряні сердечка у камеру. Цікаво для кого, але факт залишається фактом. 4-0, і це вже точно перемога для Софії. Як ми вже говорили, перемога над Вінсетом у передостанньому турі гарантує медалі. Ну а подивіться, що тут відбувається. Легкий виходить віч на віч, стійка. М'яч вперто не бажає йти у ворота Рибака. 4-0, відкладений фол для Софії.
уже відмовилися від ідеї використовувати п'ятого польового. Ляшкевич та компанія, прекрасно розуміючи, що, на жаль, цей поєдинок уже не врятувати. 6 хвилин ще грати залишається. Так от, стосовно сьогоднішніх перемог Golden State, української бронетехніки та Friends Team, навіть прикро, що ці команди набрали такі хороші кондиції тільки під завісу сезону, коли все вже було втрачено. Але можуть дорікати лише самі собі футболісти цих команд, що тільки під кінець сезону, під завершення турнірної дистанції, вони прокинулися. Але серією вдалих результатів вони дійсно можуть дещо скрасити враження від не надто успішних виступів у нинішній кампанії, оскільки і українська бронетехніка, і Golden State, і Friends Team перед початком сезону все-таки називалися серед претендентів на медалі. У нас тим часом Артем Рибак раз по раз продовжує виручати свою команду. От дуже хоче він оформити сухий матч. Подивіться, що тут відбувається, яка техніка у виконанні Максима Чернишова. Чернишов! І проти нього фолить Назар Мазіль. Другий фол у пасиві Софії Київ. Такі дива техніки від Чернишова точно заслуговують на ваші вподобайки. Вдається відбитися Софії. Отож, детально ми поговорили про решту поєдинків цього туру. Це останній поєдинок на сьогодні. Так, Софія Київ здобуває перемогу і, напевно, рожево-чорні вже можуть приймати вітання із завоюванням медалей. В останньому матчі якраз вирішуватиметься, які саме медалі повісять собі на шиї Лук'яненко та компанія. Повторюся, на золото ще є шанс, але для цього потрібно, щоб Літкар у двох останніх матчах набрав не більше 2 балів, тобто жодного разу не виграв. А суперники у Літкар, скажімо відверто, далеко не найсильніші. Зараз, до речі, ще один момент. Ворота вже порожні були. Уже навіть Рибак був не при справах, але Легкий не забиває. Просто зачаровані ці ворота Софії. Олег Зуб приймає м'яч на чужій половині поля. Так, на срібній медалі Софія має чудові перспективи для цього, щоб завоювати срібні медалі. Достатньо буде не програти Земану. Так, у нас пауза затягнулася, оскільки ніяк не могли ми вирішити, чи брали тайм-аут футболісти Софії. Мені особисто здається, що в другому таймі не було тайм-ауту від підопічних Максима Бабенка. Хто, можливо, запам'ятав, напишіть у коментарях. І зараз відповідна пауза для колективу Максима Бабенка. Було він, не було. Там точно знаю. Так, команди повертаються після тайм-ауту і продовжуючи розмову про перспективи Софії. Що потрібно для завоювання золота, ми сказали. Ймовірність доволі низька, що... Подивіться, який гол! Ось це так гол від Бєліка, 5-0. Ось це домашня заготовка. Заради цього брав тайм-аут Максим Бабенко для своєї команди. Класний розіграш ауту.
простріл у виконанні Кравченка на дальню стійку, і там Белік п'ятою дуже красиво забиває. Я згадував про те, який шедевральний гол забив Залімхан Дзигасов за Земана у сьогоднішньому матчі проти Дистракшн в падінні через себе. Але цей гол, в принципі, ще може посперечатися із тим голом за красою. 5-0, от на розгромну поразку, як на мене, Вінсент не награв. Вінсент дуже багато моментів створив. Так, можливо, Софія діяла грамотніше, правильніше з тактичної точки зору і ефективніше в атаці в контексті реалізації моментів, але, повторюся, на розгромну поразку Ляшкевич та компанія не заслужили. Так от, в продовження попередньої теми, для срібних медалей що потрібно Софії? Софії потрібно просто не програти Земану. 26 балів буде достатньо, аби команда стала недосяжною і для Святоша, і для Дистракшн, і тим паче для Земана. Якщо ж команда програє, якщо Дистракшн вдасться здобути дві перемоги у двох заключних матчах наступного тижня, то в такому випадку, завдяки перемозі в очному протистоянні, саме Дистракшн стане володарем срібних медалей, а Софії доведеться задовольнятися лише бронзою. Тому ось такі перспективи у колективу Руслана Лук'яненка. На золото ще можна сподіватися, але ймовірність доволі низька. Для срібла потрібно хоча б не програти Земану в останньому турі. Якщо ж буде поразка від мелітопольців, а Дистракшн виграє обидва матчі в останньому турі, то в такому випадку доведеться дійсно задовольнятися бронзовими медалями. У нас взагалі може бути така ситуація, що відразу три колективи можуть набрати по 25 балів. І все вирішуватиме якраз таки статистика очних протистоянь. Дистракшн, якщо виграє два заключні матчі, набере 25 балів. Святош, якщо обіграє Вінсент в останньому турі, набере 25 балів. І у Софії, відповідно, залишиться 25 балів, якщо команда програє Земану. І якщо саме про статистику очних протистоянь говорити, то подивіться, яка техніка. Уже просто куражаться футболісти Софії. А Володимир Кондрашин ось такий фінт Райдуга нам демонструє. Ще одне перехоплення, удар з дальньої дистанції. Так, якщо ці три колективи, які я озвучив, наберуть по 25 балів, а найкраща статистика очних протистоянь у Дистракшн. Дистракшн обіграв Софію, зіграв нічию зі Святошем. У Софії, відповідно, перемога над Святошем та поразка від Дистракшн. Ну і, відповідно, зайвим із цієї трійки виявиться саме Святош. Якщо дійсно ці три команди наберуть по 25 балів за підсумками сезону. А останні секунди. Рибак, подивіться, як сміливо йде уперед. Рибак просто куражиться. Вінсент уже не повертається назад. Передача п'ятою. Кондрашин після фінта Райдугою ще передачі п'яткою роздає. Але асисту не трапилося. У цій ситуації пас вийшов за сильним на Суворова. І все, на цьому у нас завершується ігровий час. Тож Софія Київ перемагає Вінсент з рахунком 5-0. Вітаємо підопічних Максима Бабенка із завоюванням медалей.